його творі перекладали з В Запорізькому навчально-виховному комплексі номер 19 підбили підсумки загальношкільного медіопроєкту колективної творчої справи «Березня» «Шевченківські пакети». Жюрі конкурсу відмічає високий рівень здібностей, творчий підхід, небайдужість, спроможність створювати унікальний контент. Як розповіли організатори, учасники намагалися привернути увагу до особистості великого комісаря. В цьому відеоролику було те, що ми восхищалися Тарасом Григорієм Шевченком, про його душевні вірші та благійні надії. Щоб учням школи і їх аудиторіям відчути могутність слова Тараса Григорійовича, в рамках проєкту учні створювали відеоролики з виступом читців, спецвипуски газетних видань, тематичні плакати, веб-банери, новини про заходи класних колективів, рекламу пакетів для інтернету. Дуже-дуже задоволені перемогою, адже ми до неї наполегливо йшли. Шевченківські дні нас відбувалися на протязі, мабуть, 3 тижнів, тому що ми почали готуватися ретельно за дуже давно. І підготували читання віршів на пам'ять, відслідкували, простежили, як краще прочитати цей вірш, обдумали його, і ми змогли прочитати найкраще. Також у нас багато заходів відбувалося в класі. Урок змагання по творчості Шевченка. Діти розгадували QR-код, і за цими QR-кодами встановлює послідовність і відповідність життя і творчості Шевченка. Ну, різноманітні заходи і розфарбовували спільний плакат Шевченка. І багато заходів. І я впевнена, що справді завдяки таким заходам діти якомога краще знають вже творчість Шевченка і гордяться тим, що в нас справді є такий геній в Україні. Учні школи є учасниками освітньої програми шкільного медіахолдингу «Вісник мрії. Новий формат». Демонструють високі досягнення з точки зору оволодіння ключовими медіакомпетенціями. Ми розказали стихи, потім ми робили газети, рисували плакати. На плакаті ми зобразили силует Шевченка з лозунгом «Знай наших, вивчай українське». Должна бути творча ідея і настроєння, щоб вийшло дуже добре. Щоб наповнити Шевченків пакети, потрібно було застосувати складні медіатехнології та випробувати себе у багаточисельних фахових ролях. Ми вчимося, наприклад, вести себе правильно на камеру, також підготовлюватися к різним мероприятиям, вчимося працювати також в якійсь мірі з камерою, комп'ютером, з програмами для монтажа. Це все допомагає нам в майбутньому, наприклад, знайти професію. Як бачимо, учасники медіосвітніх програм Запорізького НВК номер 19 поступово прогресують та виправдовують сподівання своїх медіапедагогів. Я так зрозумів, що ви будете ведучими. Так. Ви готові? Завжди готові. Завжди готові. Завжди. Чого ви сьогодні побажаєте всім учасникам? Побажаємо не хвилюватися, побажаємо всім перемоги, творчого натхнення і насамперед дуже важливо пам'ятати, що важлива не перемога, а участь. Бажаю вам, дорогі учні, подальших успіхів у колективних творчих справах нашої школи. Намагайтесь бути переможцями, бути кращими, постійно зростати на шляху оволодіння медіаінформаційною грамотністю.